Я Влад Волошин, український офіцер, військовий журналіст. Майкл Стренг народився в українській лемківській родині в Чехословаччині. Потім разом з батьками емігрував до США. В 1939 році у Піттсбургу зарахований до корпусу морської піхоти. Під час Другої світової війни брав участь у битві за острів Іводзіму, одній з найзапекліших битв на Тихому океані. Коли гора Сурібаті нарешті опинилась під контролем американців, Стренг очолив місію з підняття прапора перемоги на вершині. За тиждень, у березні 1945-го, він загинув. Мить підняття прапора залишилась в історії завдяки фото, а пізніше втілена у меморіалі морської піхоти на Арлінгтонському кладовищі у Вашингтоні. Українці піднімали два найвідоміші прапори перемоги Другої світової війни. Пам'ятаємо, перемагаємо!